Окрема кухня, ванна, кімната та 6 двоярусних ліжок. Так виглядає новий шелтер для переселенців, який відкрили у Запоріжжі. Він розрахований на мам з дітьми. Буде розташовано 12 осіб і для них зроблено, ви бачили, окрема кухня, шкафчики, буде дитячий уголок, телевізор є, значить, є туалет, на кухні вся техніка, починає з холодильника, мікроволновки, там, чайники, все це є, маємо. І є кімната, де душова кабінка, стиральна машинка, ще буде встановлена сушильна машинка. Любов Кінчевська каже, кімнату облаштовували близько 3 місяців. Приміщення під шелтер надала міська влада в оренду за пільговою ціною – 1 гривня на рік. Тут працюватиме адміністратор, який займатиметься реєстрацією, розселенням та забезпеченням людей. Також мешканкам шелтеру щомісячно привозитимуть найнеобхідніші продукти, розповідає волонтерка Світлана Басан. Вони нам повинні збросити лист замовлення на ту кількість, яка у них проживає, наприклад, у 7 місяці. І ми їм привозимо продуктів із розрахунків на цю количество осіб. Наприклад, 7 місяці – це мука, овсянка, олія і паста. Буває горох. Ну, як донор, який продукт состав нам предоставляє, такий і ми предоставляємо шелтера. Ця кімната – частина шелтеру, розрахованого на розміщення близько 70 людей. Він складатиметься з 10 кімнат. 6 з них розраховані на постійне проживання, 4 – на транзитне. Наразі там тривають ремонтні роботи. Вони підготовлені вже під фарбування кольором. Далі ми кидаємо лінолеум, робиться електропроводка. І ОКБ ООН обіцяє в серпні замінити вікна. І там знов-таки вузьке місце – це душова і туалет. Теж потрібні спеціалісти. Ми зробимо в першу чергу душові туалети і кілька кімнат, а далі вони каскадом будуть додаватися. За словами Юрія Щербини, повноцінно увесь шелтер має запрацювати вже у вересні. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.